Відновити костел та розробити туристичний маршрут до нього мріють в Іванівській громаді на Тернопільщині. Селяни хочуть розказати усім про свою унікальну спадщину. Цей костел звели майже півтора століття тому. І це не просто католицький храм, а велична споруда з унікальними вітражами та родинним гербом. В Іванівській громаді вирішили надати храму друге життя, облаштувати територію довкола, а в самій будівлі проводити мистецькі виставки. Але на це все потрібні чималі гроші, тому подали заявку на участь у конкурсі «Наша громада». Із граблями та сокирами в руках селяни розчищають територію довкола храму Матері Божої. Про те, що це колись був костел, уже майже нічого не нагадує. Красивий, височезний костел. Тут ще за часів його, коли він діяв, так, був на хорах орган. Мені ще батько розказував, мій тато народився в 33-му році, він пам'ятає звук органу і розказував, як йому малому хотілося торкнутися клавіш цього інструменту. Краєзнавці розповідають, майже півтора століття тому костел побудував польський меценат, письменник і літературознавець граф Боваровський. Та за радянських часів ікони знищили, споруду розграбували, винесли і старовинний орган. Всередині по залишках штукатурки можна зрозуміти, що стіни не були розписані фресками. Напевне, акцент був все-таки на вітражах. Як сонце сходило чи заходило, відбувалася гра світла. І, напевне, це було дуже красиво. Відновити костел, щоб приваблювати сюди туристів, нині одне з основних завдань Іванівської громади. Відколи розпочалася децентралізація, у тутешніх селах уже полагодили дороги, зробили вуличне освітлення, відремонтували три амбулаторії. У двох селах – Іванівка та Ілавче – провели централізоване водопостачання. Вартість проєкту – понад 20 мільйонів гривень. Подбали й про школи та садочки. Позбулися від газу. Ми перевели на альтернативні види палива, і при теперішній ціні газу в районі 15-17 гривень для нас це дуже відчутна економія. За рахунок тої економії ми перестали будь-які кошти з батьків збирати на потреби школи і харчуємо всіх учнів з 1 по 11 клас безкоштовно. Іванівська громада аграрна. Найбільше грошей до бюджету надходить саме від великих сільгосппідприємств. Та й дрібні фермери без збитків. Для них завдяки грантовим коштам програми «Добре» закупили зерноочистку та зерносушарку. Це зерносушарка. Вона буде висушувати зерно. Наприклад, кукурудза, коли її збирають, її вологість велика, так, ну, коли пропустять через машину, зерно буде готове для тривалого зберігання. Нині у громаді взялись і за історичну пам'ятку. До ідеї відновити старовинний костел і зробити його туристичним об'єктом долучаються навіть діти. Малюють листівки та сувеніри. Як архітектурну пам'ятку, як архітектурну споруду, його все-таки дуже важливо зберегти для дітей. Мене вже діти питають, чому він такий знищений, чому ніхто не дбає про його збереження. І особисто мені хочеться відповісти дітям обнадійливо, що все буде добре. На втілення ідеї потрібні сотні тисяч гривень. Тож іванівці подалися на проєкт «Наша громада» у рамках програми «USAID», де централізація приносить кращі результати та ефективність добре. Селяни вірять, що виграють півмільйона гривень і вже невдовзі відбудують храм. У новому костелі планують проводити мистецькі виставки та зробити з нього популярний туристичний об'єкт. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.